центрі дитячої та юнацької творчості пройшов традиційний турнір шахів. В цьому році шаховий клуб «Чигоринець» в 12-те зібрав шахістів на чотириденні змагання на призи Слов'янського машинобудівного заводу. Серед учасників – 12 команд зі шкіл Слов'янська і Миколаївки, загалом 48 учасників. Школи, які участвують регулярно, постійно. Некоторі школи теж постійно не участвують, ті, які, мабуть, їм добиратися трудно, або, може бути, там шахматистів немає, а некоторі обычно участвуют, но иногда не получается. Это турнир не отборочный, то есть это для определения, какая школа сильнейшая по шахматам. Но здесь участвуют и сильнейшие школьники города, первые, вторые разряды. А участвуют те, у кого нет разряда. Кто в какой школе есть, такую команду они собирают. Переможцями командного турніру стала 13-та школа, друге місце – у 5-ї, третє посіла – 10-та школа, четверте – 12-та. В особистих змаганнях було 22 учасники різного рівня підготовки – зі Слов'янська, Краматорська і Костянтинівки. Ну, я займаюся шахмати 6 років, мені зараз 12. Ну, більше 6 років займаюся шахматами. Мені це подобається. Ну, потому что тут можно думать, расслабиться после школы. И интересно. Хоть я сейчас и проиграл, подвел свою команду, но я соберусь и выиграю в следующих матчах. Я первую партию выиграл, так как был внимательнее моего соперника. На шахматы я люблю за то, что они помогают сосредоточиться. Эта точность помогает и в математике очень сильно. Найкращою серед дівчат і хлопців стала Каміла Грищенко з міста Краматорськ. Друге місце – у Семена Мітусова, теж з Краматорська. Третє місце – посів слов'янець Микита Гетьман. Друге місце серед дівчат – посіла Аліна Ландик, місто Слов'янськ. Серед студентів – Олександр Должиков, студент з КНАО. Переможці турніру отримали грамоти і призи від Слов'янського машинобудівного заводу.